Слава Ісусу Христу! Хотів би сьогодні підняти тему, як на мою думку, вона важлива, дуже важлива тема. Шкода, що мені так здається, що дуже часто християни, вони ігнорують даною темою, даним принципом, який Бог дав для нас, для нашого потужнього життя. Буває так, що ми з вами грішимо. І буває так, що ми так далеко з вами заходимо в гріх, що ми не маємо сили піднятися самі. Ми намагаємось підніматися. Ми намагаємось щось з собою робити, але воно не виходить, і тоді ми опускаємо руки і йдемо по течії, надіючись на те, що, можливо, хтось десь колись нам щось скаже, нас підніме, нас укріпить, так і пливемо. А є такі моменти, коли тебе стисла ситуація по відношенню дітей твоїх, по відношенню батьків, рідних, роботи. І ти не знаєш, що робити. Ти намагаєшся всю свою силу зжати в кулак, молитися до Бога, а нічого не робиться. Нічого не стається. І ти знову опускаєш руки. І тобі знову важко. І коли в тебе запитують, чи добре в тебе все, ти кажеш, добре, але все це тут не добре. І далеко не добре. І ти втомився вже від того лицемір'я, але продовжуєш жити ось так. Що робити? Невже Бог не бачить? Бог бачить. І тому саме про піст, як потужну зброю кожного християнина, я би хотів би сьогодні поговорити. Не просто потужна зброя християнина. Піст – необхідність кожного християнина. Ми інколи постимось, а інколи лінуємось, не постимось. Інколи ми не постимось по тій причині, що ми не знаємо, що це таке. Інколи ми думаємо, що піст – це просто обмеження їжі і все. Саме сьогодні хотів би, згідно Писання, з вами поговорити про те, що це таке воістину Божий піст. Де він бере свій початок? І чому Бог взагалі придумав піст? І які цілі переслідує піст? Отож, ми сьогодні будемо з вами багато читати із Писання, і тому я би хотів би попросити вас, щоб ви набрали трішки терпіння, також відкрили свої Біблії і спостерігали за мною, коли ми будемо читати. Будемо багато читати текстів з Біблії, тому що хочеться, щоб із Біблії ми побачили про піст. Не десь в книзі прочитали, що це таке, а побачивши Писання, зрозуміли, що це таке піст. Для нас термін піст або піст – це просто обмеження від їжі і питва. Ми себе обмежуємо. Ми з вами поговоримо про те, чому ми себе обмежуємо. І по якій причині ми маємо себе обмежувати. Дехто сказав, що піст – це добровільне обмеження себе, щоб мої думки більше направити на Бога. Я себе обмежую від телебачення, я себе обмежую від їжі і питва, так як ми вже говорили. Я себе обмежую від інтернету, від роботи, від всього, щоб по-особливому побути з Богом, по-особливому відчути Його. На жаль, деякі християни, і я це точно знаю, можливо 10, можливо 20 років, живучи з Богом, ніколи в житті, повторю, ніколи в житті не відчували, що це таке бути з Богом, ніколи не відчували Бога. Лише разом, а от серцем, душою, саме піст, він допомагає нам, або допоможе нам відчути Бога. Отож, піст. І найперше питання, яке хотів би задати, де бере свій початок піст? І взагалі, чому Бог придумав піст, створив піст? Отож, хто за мною слідкує по Писанню, давайте ми з вами відкриємо книгу Левитів. І спочатку прочитаємо з 10 розділу перші два тексти. Отож, книга Левитів, 10 розділ, з 1 по 2 текст. Написано так. І взяли Ааронові сини, Надав і Авігуд, кожен кадильницю свою, і дали в них вогню, і поклали на ньому кадило, і принесли перед Господнє лице чужий вогонь,
якого він не казав був приносити їм. І вийшов вогонь від лиця Господня та й спалив їх. І вони помирали перед лицем Господнім. Сідайте, будь ласка. Отож, ми бачимо синів Аарона, які проігнорували повеління Боже, самі священники, проігнорували повеління Боже, який сказав, що чуждий або чужий вогонь не потрібно приносити в скинію. Вони підпалили кадильницю для того, щоб кадити перед лицем Господнім. Бог їх знищив тим, що він спалив. З цього моменту скинія була занечищена саме ось цим гріхом. З цього моменту весь народ став занечищеним гріхом. Що Бог робить далі? Давайте ми відкриємо 16 розділ, та сама книга Левит, і прочитаємо перший вірш. Написано так. І Господь промовив до Моїсея по смерті обох Ааронових синів, коли вони були наблизились перед Господнє лице і померли. Господь промовив до Моїсея і каже Моїсею: я знаю, що робити, я хочу, щоб ви, священники, Аарон, він очистив свою одежу, він приніс багато жертв за гріх, він очистив святилище, він поклав руки на козла Азазелі, називається козел відпущення, і відпустили його. Я хочу, щоб ти, Аарон, очистив храм, бо храм занезачищений і народ Ізраїля грішний. І далі написано в 29-30 тексті. І це стане для вас на вічну постанову. 7-го місяця, 10-го дня місяця будете покоряти ваші душі. І жодної праці не робитимете ви, ані тубілець, ані приходько, що мешкає серед вас. Бо того дня буде окуп або відкуп ваш на очищення ваше зо всіх гріхів ваших. Стане чистим перед Господом. Субота повного відпочинку від праці вона для вас, і ви будете спокоряти душі свої. Це вічна постанова. Це свято в Ізраїлі, в євреїв, називається Йом-Кіпур, що буквально означає очищення. Саме в цей день євреї закладають суровий піст, де не п'ють, не їдять, нічого не працюють, щоб очистити серце своє перед лицем Господнім. Саме ось це те перше місце, де Бог використав піст. Піст тут названий, а пізніше ми з вами побачимо згідно Писання, піст тут названий «впокоряти серця ваші», «впокоряти душі ви ваші будете». Отож, згідно Писання, піст – це впокорення душі, своєї душі. Чому піст виник? По причині гріха Бог запровадив піст для того, щоб змотивувати людей смиритися перед Богом. І очищення прийшло тільки після смирення душі. Отож, найперше, піст був Богом створені по причині гріха. І людина постилась для того, щоб очиститись від гріха. Біблія говорить, і Писання тут говорить про те, що хто не буде це робити, буде знищений. Цікаво, чи далі Біблія говорить про піст в такому контексті, в контексті прощення від гріха. Давайте ми відкриємо книгу Йоїла. Це малий пророк, який писав свої пророцтва про останній час. Цікаво, що він говорить. Книга Йоїла, 2 розділ, з 12 по 15 тексти написано так. Це до людей останнього часу. Це до нас з вами, також до єврейського народу. Написано так. Тому-то тепер промовляє Господь. Верніться до мене всі серцем своїм, і постом святим, і плачте, та ридайте, і деріть своє серце, а не свою одіж,
І наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий і жалкує за зло. Хто знає, я звертаю увагу, написано, хто знає, чи Він не повернеться та не пожалує і по собі не залишить благословення, жертву хлібну та жертву літу для Господа вашого Бога. Йоїл говорить до людей останнього часу. Поверніться до Бога. Верніться народ до Бога, написано мені. І деріть не одежі свої, деріть серце своє. І написано, верніться до мене з плачем над святим постом. Це означає, верніться до мене, змиряйте душі свої. І може, можливо, написано, можливо, бо Бог суверенний. Він простить вас і дасть вам ті благословення, які є. Отож, ми бачимо, що Писання знову використовує піст для того, щоб смиряти душу свою для прощення гріхів. Давайте побачимо народ, який не знав Бога. Давайте звернемо увагу нашу на книгу Йони. Ми знаємо про те, що Йона пішов у Ніневію для того, щоб проповідувати, щоб народ покаявся. Якщо не покається, народ загине. Коли народ почув проповідь Йони, написано, вони не молилися. Написано, язичники, які не знали Бога, повірили Богу і оголосили піст. Цар Ніневійський одів на себе забув, як це називається, веретище, і сказав, три дні ніхто не буде їсти, ніхто не буде пити, навіть худоба. Можливо, написано, можливо, Бог змилосердиться і простить нас. І ми бачимо в результаті, Бог почув, змилосердився і простив. Навіть язичники увірували в Бога і зрозуміли, що піст – це вкрай важлива річ. І вони постилися. І Бог простив. Я хотів би іще один текст нагадати. Сьогодні брат говорив про Ахава. Перша книга царів. Перша книга царів. 21 розділ. Дивіться, що написано. Отож, перша книга царів, 21 розділ, з 27 по 29, тексти будемо читати, але трішки передумова, щоб ви зрозуміли в контексті, що є. У царя Ахава була жінка Ізабель. Цар Ахав побачив хорошу землю і хороший виноградник у сусіда свого. І він завжадав цей виноградник. Він пішов для того, щоб купити його. Але цей власник виноградника сказав, я не маю права продати, тому що це наділ моїх батьків, який по спадщині перейшов мені, а в законі написано не передавай у діл. Цар Ахав засумував, вертаючись додому, Єлизавель, його жінка Ізабель, вона запитала, чому ти сумний? Я хотів ту землю, але мені не продали. Я знаю, що робить, каже вона. І вона обманом вбиває ось цього чоловіка, власника цього винограднику, і просто забирає виноградник собі. Був пророк Ілля. І Бог говорить до пророка, іди до Ахава і скажи йому. І пророк Ілля приходить до Ахава і говорить, що за те зло, яке ти зробив, Бог знищить тебе. Бог знищить навіть того в твоєму роді. Написано, хто навіть мучиться до стіни. Ти будеш знищений повністю. Ахав перелякався. І що Ахав робить? Нечистивий цар. Що робить Ахав? Дивіться, що написано в 27-й і 29-й тексті. І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої і задягнув на тіло своє веретище і постив. І лежав у веретищі, і ходив сумно. І було Господнє слово до тішбіянина Іллі, говорячи, чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед моїм лицем? Ахав постився
І Бог це розцінив і оцінив, як ти бачиш, Ахав упокорився перед лицем моє. За те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лихо за його днів. За днів його сина наведу я лихо на його дім. Ми з вами багато текстів, згідно Писання, прочитали, де піст – це смиріння своєї душі перед лицем Божим, щоб отримати у Бога прощення. Я собі задаю запитання, а що простої молитви, сповіді мало? Дивлячись на тексти, ми не бачимо молитви. Ми бачимо піст. Тому що інколи молитва, сповідання, вона не є від щирого серця. Інколи ти коли згрішив, і ти розумієш, що ти згрішив, і ти знаєш, що тобі потрібно попросити Бога прощення, ти стаєш на коліна, ти просиш у Бога прощення, але внутрішньо зауважуєш, що смиріння в серці нема. Ти розумієш, що ти технічно у Бога попросив прощення, кажучи, Боже, прости, а серце твоє не сокрушається. Серце твоє не рветься від того, що ти згрішив. І ми звикаємо до таких молитв. Ми звикаємо ось так просити у Бога прощення. А пізніше задаємо запитання, чому в нашому житті так все погано. А Біблія говорить, в Старому Завіті люди закладали піст, щоб підготувати своє серце. Щоб серце смирилося перед Богом. Лише тоді просили прощення і лише тоді, можливо, як написано, Бог реагував і прощав. От ось чому найперше був встановлений піст. І тому ціль посту – це прощення гріхів. І прохання у Бога, що Він позбавив наслідків за гріх. Так сталося з Ахавом. Бог не дав йому наслідка за гріх. Да, він сказав, що буде страждати син твій, але не ти, за те, що ти упокорився перед лицем і Бог його простив. Отож, перша ціль посту, згідно Писання, ми бачимо це прощення. Це підготувати серце своє. Бо написано, Бог гордим противиться, а смиреним дає благодать. Давайте далі побачимо, що Писання говорить про піст. Які іще є цілі посту, дуже цікаві. І мені дуже подобається ця тема, тому що це та духовна дисципліна, яка тримає тебе завжди в тонусі, коли ти практикуєш. Отож, я хотів би запропонувати вам відкрити книгу Єздри. Книга Єздри, 8 розділ, з 21 по 23 тексти. Саме в цих текстах ми побачимо другу ціль, чому люди постились. І візьмемо приклад, і будемо так само робити. Отож, книга Єздри, 8 розділ, давайте прочитаємо з 21 по 23 тексти. Написано так. «І проголосив, каже Єздра, я там піст над річкою Агавою, щоби упокоритися, знову ж таки, щоби упокоритися перед лицем нашого Бога, щоби просити від Нього щасливої дороги для нас і для дітей наших та для всього нашого маєтку». Єздра виводить ізраїльський народ з Вавилону в землю обітовану, звідки вони були забрані. І він далі каже, я не хотів просити у царя підмоги, бо я казав, що Бог нам допоможе. І тут він говорить, я оголосив в народі піст. Ми упокоряли серця свої і просили у Бога щасливої дороги. І дивіться, що далі написано. Далі написано так. І постили ми, і просили нашого Бога про це. І Він дав нам ублагати себе. І просили ми, і постили ми, і Він дав нам себе ублагати. Я собі задаю запитання, що Бога потрібно вблагати? Да. Бога потрібно вблагати через піст, через смиріння своєї душі, щоб Бог благословив дорогу нашу і дітей наших.
нашому житті різне буває. Так як я говорив на початку, в нас інколи бувають діти не такі, як ми хочемо. Інколи ми просимо за хвороби наші. Інколи ми просимо за ті проблеми, які в нашому житті трапляються. Єздра, перед Єздрою стояла велика проблема. Величезний народ вивезти із Вавилона. А там були вороги, там були ворожі народи, які могли знову знищити Ізраїль. І він просив, і він постив, і Бог благословив. І ще один текст із Писання, ви знаєте, Матвія, 6 розділ. Євангелія Матвія, 6 розділ, 16 по 18 тексти, написано так. Матвія. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо змінюють обличчя своє, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу, вони мають уже свою нагороду, а ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а отцеві своєму, що в тайні, і отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Отож, друге, це посту. Це просити благословіння і щасливого життя, і щасливої дороги для себе, для дітей своїх, і для всього того, що ти хочеш зробити. Інколи однієї молитви мало. Потрібно смиряти душі. Потрібно працювати над собою. Це нелегко. Це важко. А я вже говорив про те, що сучасне християнство, воно лінивим стало. Їм не хочеться це робити. Отак, як є, так і є. А проблеми то насідають. А проблеми то не дають жити. І Писання говорить, постій. Смиряй серце своє. Щоб Бог благословив дорогу твою, щоб Бог благословив дітей твоїх, щоб вони прийшли до Христа, щоб батьки прийшли до Христа, щоб Бог вирішив ті питання, які в тебе є, пости, Бог дав нам цю зброю, використай її. Отож, друга ціль – це просити щасливої дороги. Третє, що хотів говорити, те, хто каже про те, що в Старому Завіті багато написано про піст, а от в Новому Завіті де? Де? Дуже часто я спілкуюся зі свідками Єгови, люблю їх дуже сильно. І вони говорять про те, що поститись вже не потрібно. Це було колись, а зараз не потрібно. Давайте побачимо приклад апостола Павла. Мені дуже подобається цей апостол. Давайте побачимо, як він використовував піст, чи взагалі він постився, чи ні, і з якою цілею. Якою цілею? Давайте ми з вами відкриємо друге Коринтянам. Друге послання до Коринтянам, 6 розділ з 3 по 5 тексти прочитаємо. Апостол Павло. Муж Божий. Друге Коринтянам, 6 розділ з 3 по 5 тексти написано так. І ні в чому. Ніякого спотикання не робимо. Послухайте уважно. І ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганним, а у всьому. Себе виявляємо як служителі Божі у великім терпінні, у скорботах, у бідах, у тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у праці, у недосипанні, у постах написано. У чистоті. Апостол Павло розуміє, що він не хоче робити ніякого спотикання до тих людей, з якими він живе, для яких він проповідує. Він хоче їм виявити себе як служителя Божого. І тому він каже, ми перебували і ми перебуваємо в постах. Він постить. Інший текст, де на 2 Коринтянам 11 розділ 27 текстом по-російськи, скажу, мені дуже подобається це по-російськи. Апостол Павло сказав, но я усміряю і порабощаю плоть свою, проповедуя другим самому не оказаться недостойним. Слово «недостойним» буквально в грецькому перекладі означає самим не бути гнилим, ніби зовні добре, а всередині ти гнилий. І Ісус також використав цю фразу, коли говорив про фарисеїв, що ви ніби зовні гарні, гроби окрашені, а всередині повні мертвечини.
Апостол Павло розумів, що це важливо поститись, щоб не давати спотикання іншим, щоб мати силу говорити і жити. Як часто постив апостол Павло? 2 Коринтянам, перепрошую, я помилився силками, 2 Коринтянам, 11 розділ, 27 текстом написано так. Він каже, ми часто були у мандрівках, часто були у небезпеках на річках з розбійниками, із 27 тексту. Ми часто були у виснажуванні, часто в праці, часто в недосипанні, у голоді, спразі, часто у постах. Апостол Павло каже, я часто був у постах. Бо мені потрібно смиряти душу свою, щоб проповідуючи інших, щоб не давати соблазну для інших. Мені потрібна сила, мені потрібна сила. Він каже, я часто був у постах. Я думаю, що для апостола Павла піст був образом життя, взагалі образом життя. Євреї взагалі багато раз постили. А тим паче перші християни-апостоли часто. Коли написано «часто», означає «часто». Я собі задаю запитання, а як часто ми, як часто брати і сестри, ми постимо для того, щоб отримати від Бога силу, потужню силу не бути спокусою для інших? На Україні дуже часто говорять так, я думаю, що також тут, я не хочу бути таким, як ви. Тому що я дивлюсь на твоє життя, і я бачу лицемірство в твоєму житті. Інколи так говорять відкрито. Тому що ти говориш про те, що ти християнин, а життя, справи, вони говорять зовсім по-іншому. Я не хочу ходити в церкву твою і не говори мені нічого. Тому що ти такий, як я. І так це цепляє. І той час, на той час це було. Ось чому апостол Павло каже, не будемо давати спотикання. Для того, щоб не давати спотикання, потрібно себе тримати духовно. Як? Та тільки тоді, коли через піст ти смириш душу свою. Бо Бог смиренним благодать дає, ще раз повторюю. А гордими Бог воює, написано. Отож, третя ціль посту для отримання духовної сили. Щоб духовно служити. Щоб не давати спотикання іншим. Щоб воістину бути світлом і воістину бути сіллю для цього світу. Треба смиряти душу свою. Це вкрай важливо. Давайте про Корнілія коротко поговоримо. Брат уже говорив про Корнілія. Чому він був почутий? Бо написано, помолився ти і постився. І ти був почутий. І коли він постився і молився, Бог посилає Петра. Петро проповідує і весь день приходить до Христа. Бо Корнілій, язичник, зрозумів важливість посту. І прийшло спасіння в дім. Прийшло спасіння. Отож, друга, третя ціль посту – це отримання духовної сили для служіння, щоб не давати спотикання для інших. Четверте, коротко вислухайте, знаю, часу немає. Дії святих апостолів, 13 розділ. В Антиохії зібралися служителі, написано, постилися і молилися, і Бог, Дух Святий, прорік. Відділіть для мене Варнаву і Савла на справу, на яку я хочу їх послати. І апостол Павло і Варнава, вони зробили своє перше місіонерську подорож. В Галатійській країні були, на острів заплили. Багато церков утворили. Вернулися назад і дякували Богу за те, що Бог благословив їх. Це стосується більше до служителів церкви. Нам потрібно керівництво Боже. Нам потрібно знати, куди Бог веде нас і церкву свою. І тому нам потрібно по-особливому бути в служінні, в молитві і в пості, щоб чути те, що Бог говорить, бо написано Дух Святий прорік і сказав. І щоб церква від цього не страждала, варто поститись і молитись, і отримати від Бога напрямок в церкві. В нашій церкві рік тому такий був трішки складний.
не період в церкві. Ми з братством зібралися і вирішили, сказали брати, давайте ми з вами кожну п'ятницю братським складом служителів будемо поститися за людей наших, за церкву нашу, за невіруючих людей, які приходять до нас. І ми оголосили піст в нашій церкві. По сьогоднішній день, уже впродовж року, ми щоп'ятниці, брати, постимось, а ввечері збираємось для спільної молитви і читання писання. Народ Божий, церква переобразилася. Ти ніби нічого не робив. Ніби робилося все те, що робилося. Служіння, проповіді, все. Церква почала жити. Тільки після того, як ми, брати, почали постити і молитись за церкву, за людей наших, за їхню чистоту, за їхню святість, за їхнє стремління ходити перед Богом, за невіруючих людей, щоб вони каялись, церква почала рости. Вона і так росла, але все більше і більше. І зараз дивишся на церкву, слава Богу. Хочеться бути в цій церкві. Хочеться в ній служити, бо люди там добрі. Чому? Тому що піст має велику силу. Смиріння перед лицем має велику силу. І тому четверта ціль. Якщо ви хочете отримати воістину керівництво від Бога, воно просто так не дається. Потрібно смирити серце своє. Поститись і молитись, і Бог направить. Бог покаже. Бог виявить. Ми постились і молилися за людей, які мають прийняти хрещення. У нас було 10 чоловік. Ми постились і молились, і просили, Боже, покажи і вияви, хто є твій воістину, щоб не охрестити тих, хто не є невідродженим, як брат говорив. І почалися. І почалися прояви. І хрестили лише 4 чоловіки. А інших залишили для того, щоб подальше працювати з ними. Бог працює, коли ти смиряєш серце своє. І ти спостерігаєш за роботою Божою, і ти радієш і славиш Бога, тому що ти бачиш, як працює Бог. Бог, постишся і молишся, смиряєш душу свою. І багато таких у мене є прикладів, часу нема розповідати. Отож, піст – це необхідність, я хочу підчеркнути, це необхідність кожного християнина, необхідність. Тому що для кожної з нас потрібно бути чистими перед Богом, просити прощення. А воістину прощення прийде тільки тоді, коли серце ти приготуєш своє. І з приготованим серцем попросиш Господи прости згрішення. Піст нам потрібний і необхідний, щоб просити благословенної дороги для наших дітей, для нашого життя. Піст необхідний для того, щоб бути духовно сильним християнином, як апостол Павло і брати приклад з нього. Піст нам потрібен для керівництва Божого в житті нашому. Піст нам потрібен для того, щоб люди, які ми благовістим, з якими ми працюємо, приходили до Христа і церква наповнювалася. Нам потрібен піст. Шкода, що сучасне християнство забуло про найпотужнішу зброю. І тому хай кожен із нас Бог благословить, почувши про піст, повернутися до цього і почати постити. Ви задасте запитання, а як постити? Коротко скажу практично, як ми це практикуємо. Коли в нас певна потреба, я стаю перед лицем Божим. І я кажу, Господи, з сьогоднішнього дня, з цієї хвилини, я перед Твоїм лицем закладаю піст по такій-то, такій-то потребі. Я хочу впродовж певного часу. І ми говоримо Богу, скільки це має бути часу. Це має бути доба, або 2, або 3 дня, або 4, або... Ти говориш Богу, скільки ти хочеш поститися. Під час посту ти сповідуєш перед лицем Божим, щоб смиряти серце своє. Під час посту ти по-особливому перебуваєш в Слові Божому. Дуже важливо і корисно під час посту не йти на роботу.
відключитися повністю від всього. Від телефонів, від телевізора, від інтернетів, від всього. Щоб побути з ним, щоб налаштуватись на нього. І прийде момент, під час посту, коли вам схочеться дуже сильно їсти. Буде таке спокусне. Обов'язково буде. І коли прийдуть думки залишити піст і почати їсти і далі жити, от якраз цей момент боротьби внутрішньої і є смиріння душі вашої. Коли ви духом своїм перемагаєте плоть свою і продовжуєте поститись, і після цього відчуваєте потужну силу. Тому що ви смирили себе і Бог дав вам благодать. І коли закінчуєте піст, також молитесь, дякуєте Богу за те, що Бог благословив вас перебувати в пості. І після цього не наїдаєтесь. Гарний потихенько, чайок, якийсь борщик, супчик їсте, щоб для шлунку було добре. Це так практично вам кажу. І тоді ви реально відчуваєте силу. Попробуйте. Попрактикуйте піст. Це сила Божа. Хай нас кожного.